На близькі вибухи пан Олексій навіть не реагує. До цілодобових обстрілів жителі Авдіївки вже звикли. Канонада тут майже ніколи не змовкає. Попри небезпеку, виїжджати з міста чоловік не хоче. Хоча зізнається, тут його вже ніхто не тримає. Сім'ї нет. Жінка померла, син помер. Виїжджати не думали? Ні, ніхуди. За приблизними підрахунками, в Авдіївці ще залишається до 2000 жителів. І в кожного з них свої причини не виїжджати із фронтового міста. Валентин – настоятель місцевого храму. Щоправда, саму церкву росіяни вже перетворили на руїни, як, власне, і всю Авдіївку. Але свою паству кидати священник не збирається. Каже, люди потребують його допомоги. Я теж був ранений в плечі осколком. Ну, нічого, слава Богу, живий. Ну... Все буде добре. Виїжджати не думаєте? Ні. Чому? Я людей не можу залишити. Як я залишу людей? У місті ще з літа немає води, електрики та газу. З влади в Авдіївці залишились лише поліцейські. Вони стежать за порядком, фіксують руйнування та випадки загибелі містян. А ще дають змогу людям зарядити електропристрої. У відділку є потужний генератор. Цей чоловік прийшов по телефони своїх сусідів. Коли у мене генератор був, я от сам себе заряджав, людям заряджав. Олексій Степанович поспішає між обстрілами напиляти дров. Зараз саме від них залежить гарячий обід та тепло в підвалах і квартирах. Централізовано дрова в Авдіївку ніхто не завозить, тож в хід ідуть дерева, повалені вибухами. Як буде грітися взимку, пенсіонер навіть не уявляє. Та як то буде? Палення ж немає, нічого немає. Ну що ж. Отак будемо ходити, гріться з пілою. Щоправда, до зими авдіївцям ще треба дожити. Прямо під час нашої розмови по місту знову починає прилітати. Пакет градів лягає прямо по житловому кварталу. Тут ані військових, ані правоохоронців, лише цивільні. Результат обстрілу – дві палаючі п'ятиповерхівки. Гасити їх нікому. Частину ДСНС евакуювали з міста ще влітку. Життя в Авдіївці – справжня лотерея. Росіяни б'ють по місту хаотично. Цього разу постраждали тільки будинки, радіє Ігор. Але зазвичай обстріли без жертв не обходяться. Вчора загинув хтось, по-моєму. Ну, а тут всі цілі? Цілі, і там всі цілі, да. Я тільки що туди їздив нормально. Виживати в пеклі для авдіївців стало нормою. Тут люди вже звикли жити одним днем, адже наступний можуть просто не побачити. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк, подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.